Ось такі діла. Нічого не запланував і не знаєш, що робити. Прокинулась я, ну, десь близько половини сьому, і лежала і знала, навіщо мені вставати. Ну, не те, що я прям уже все знаю, все переробила, але я нічого за вчора не розпланувала собі. І спати мені більше не хотілося. І вставати я не знаю, що мені робити. Придумати собі план, що робити далі, тому що я якісь основи по версії повторила, записала і щось там розложила собі в голові. А ось далі що робити? Там просто те, що я казала, що там 50 відео, там JavaScript, мені це, мабуть, не потрібно поки що. Потрібно з цим розібратися. Можливо, я зараз пошукаю собі якийсь сайт, який можна верстати. Ну, буду включати ноутбук, буду щось робити. Дякую вам. Я только что прям такой, что чуть-чуть. Ой, сайка.
У мене сьогодні починається день роботи над проєктом. Тестовий проєкт. Хочу спробувати, що вийде. Прямо от в даний момент себе починаю заставляти це робити. Сподіваюся, що все повинно вийти. Ну, якщо буду говорити, вірніш. Ну, якось так. Буду починати працювати. За вчорашній день, то як він почався, якось невдало. І без якихось суттєвих роботи, так він закінчився. А у нас сьогодні йшов дощ, і єдине, я просто добре поспала. І все. Ми так і не дуже погуляли з мамою із-за цього дощу. Тому я сподіваюся, що сьогодні буде більш-менш нормальна погода, ми будемо в парку погуляємо. Ще потрібно прикріпити тримач для телефону машини, які ми вчора купили. Ось такі діла, такі справи. Буду працювати, вчитися і працювати. Комбінація. Так, ну тут это у нас липучка. Вот это и такой. Ага. Вот так вот, наверное, надо прилепить, а потом. Так, ну давай пока. Так. Два магнита. Ну, один тобі, один мені. Ну, так почав. Ага, це вже типа, ну так, да, типа телефон дуже крутиться. Так, давай. Папа, помогите! Ну, можна тут как-то поніж, ну, давайте вот так попросим. Я не могу достать мишки. Вот так, а что, сюда? А чуть выше. Выше? Что так вот? Не мешает обзор? Нет. Легче, поніж? Не, ну... Это давай. Ну так? Я думаю так. А мне нету. Это мне вкусно. Ну. А ну этот камеру включи. Камеру. Сюда поверни этот. Да. Ну, прекрасно. А, ну ты убирай от леса. Ну, прекрасно. Там есть Свинка Пеппа? Нет. Это друзья Свинки Пеппа. А Свинка Пеппа в другом. Ну вот еще. Спасибо.
я Гуд, а я Тинка Пеппа. Давайте жить. А может, а есть Тинка Пеппа? Рюкзачок. Это... Рюкзачок. Моя Тинка Пеппа. Что там? А ну что там на плечи? А это Джордж. Это не Джордж. А вот. А это Свинка Пеппа. Свинка Пеппа. Привет. Я зовут. Я Джордж. А это моя поваренок. Что это ты зовут? А где папа Свинка? На кофе так надо. Вот его. Это мои щенки. Пазлы. Это пазлы? Папа! Это кто это? Это поваренки. О, нет. О, Свинка Пеппа все-таки. Свинка Пеппа. Дібрати час, щоб займатися спортом хоч яким-небудь. Ми спробували займатися 8, коли всі прокидаються. Але малій не подобається, коли ми щось робимо. Їй хочеться, щоб ми їй включили мультики. Хоча не займаємося ми спортом. Ми вирішили займатися вдень. А вдень вона може не спати. Або може умови бути багато роботи. І, коротше, виділити навіть 15 хвилин. Я вже підібрала навіть заняття по 15 хвилин. Навіть це не виходить. Коротше, я не знаю. Буду пробувати займатися рано вранці. Мова, пробач. Ну, того, що я вже не знаю, коли це робити. Можливо, вибір. Надя вже, мабуть, рік, може більше, не працює роз'єм для наушників на вулиці. І ще там пробувала, нічого не виходило. А це я вирішила, що потрібно встановити нові драйвери. Наш
І ось я вже, мабуть, хвилин 15 сиджу і пробую. Я сподіваюся, що все вийде. Коротше, не будемо займатися зробимо вночі, а почнемо працювати. Коротше, здається, у мене не працює звук тепер на ноутбуці. Давай, тебе две будет. Неси двух ручек. Вот это тяжелая, да? Давай, у меня тяжелая. А я тебе двух. Сейчас куда?
Ну, сама тут. Или за кофе хочешь, может, ты дождь закончишь? За кофе? Не понял. Вот туда, вот, где зайти можно, да? Дома на это. На медведке. Куда? В кофе? Ну, в кофейне. А то не сильно шикарно. А? Не сильно шикарно. Ну, а шо, гуляй. Есть, папа. Добре. Сьогодні, о, ну, сьогодні я молодець. Я встала в 5:30 і вже зробила йогу, зварила каву. Зараз хочу трошки помонтувати відео, а потім буду верстати проєкт, який я сама собі придумала. Взагалі нічого особливого, просто повторюю сайт. Коли робиш сам, без чиїсь допомоги і тебе немає коду, то ти робиш щось таке, тебе такі смішані і якісь дивні помилки на елементарному. Але все одно цікаво розібратися, як це все вирішити. Тому не буду довго затягувати. 6:10. Треба ще багато з чого зробити. Живе не заранее.
Интересно, да? Вроде мы там списочек был, да, небольшой. Что, уже раскрыл? Ну, оно было раскрыто.